Погашення марки, присвяченої 150-річчю з дня народження Івана Чернявського, відбулося у Коломийському відділенні поштового зв'язку. Таким чином вшанували українського державного, громадсько-політичного та культурно-освітнього діяча, адвоката-філателіста. Частину життя він провів у Коломиї і похований на кладовищі «Монастирок». Іван Чернявський – засновник Коломийського клубу філателістів, Українського філателістичного товариства у Львові. Власним коштом формував філателістичну збірку для музею Гуцульщина. Також він один із розробників поштових марок періоду «Зунер» у Коломиї. Вже за рік ці марки, відомі як «Коломийські», відзначають столітній ювілей. Коломия вносить таку сторінку в історію не тільки нашого міста, а всієї України, і не тільки України, а Європи і, скажімо, так високо цілого світу. Чому? Головна заслуга Івана Чернявського – це те, що Іван Чернявський вписав Коломию і Україну у світову філателію. Він один із створювачів марок періоду Зунер. Це загально визнано у філателістичному світі. Коломийські марки цього періоду є на сьогодні і тоді відразу були, і на сьогодні є у всіх світових філателістичних каталогах. Погашення марки, присвячене 150-річчю з дня народження Івана Чернявського, подія знакова для товариства адвокатів, розповіла гостя з Києва, кандидат історичних наук, керівник Центру досліджень адвокатури і права при Національній асоціації адвокатів України Ірина Василик. Вперше в історії Національної асоціації адвокатів України, яка створена у 2012 році, молода організація, яка об'єднує всіх адвокатів України, а це більше 30 тисяч, ми вперше святкуємо і вшановуємо ювілей адвоката, який багато зробив для українського національного відродження, для українського державного будівництва і для української філателії. Мені дуже приємно сьогодні бути у Коломиї, тому що тут із цих країв вихідці і ціла плеяда адвокатів, які дійсно фактично є такими державними мужами. Це і Іван Чернявський, це і Андрій Чайковський, це і Теофіл Дембицький, меценатами відомими, Кирило Трильовський, батько Січовий. Ювілей Івана Чернявського фактично відзначається вперше і відразу на всеукраїнському рівні. В Коломиї його пам'ять, власне, вшанували погашенням марки, скріпивши штемпелем та підписами. Спеціальне погашення поштових марок здійснюють спецштемпелем лише для особливих подій, під пам'ятні дати. Таке погашення виключає можливість подальшого прийому чи обробку поштового відправлення, і тому марка набирає колекційного значення.